Привіт, друзі! Крінж, новини, цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо. Восени 2023 року російські та іноземні авіаперевізники можуть зіштовхнутися з проблемами під час виконання міжнародних рейсів після відключення Росії від телекомунікаційних каналів, які належать глобальному провайдеру послуг для цивільної авіації швейцарської компанії SITA. Про це повідомляють джерела в російських і зарубіжних авіакомпаніях. Систему SITA змін ЗМІ називають авіаційним аналогом міжбанківської системи SWIFT. У світовій цивільній авіації це найпоширені. Ніші інструмент обміну інформацією між авіакомпаніями та аеропортами каналом користуються близько 2,5 тисяч клієнтів у 200 країнах. А технології швейцарської компанії використовують на 90% усіх міжнародних рейсів. Через відключення заплановане на кінець вересня. Російські перевізники більше не зможуть передавати через шлюзи SITA дані про рейси пасажирів і багаж в інформаційні системи міжнародних аеропортів. Пояснило одна з джерел. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першому отримати інформацію. У мінтранці РФ заявили, що знають про проблему та збираються організувати для перевезень обмін інформацією між російською та міжнародними мережами, а також альтернативні канали зв'язку. Компанія SITA вирішила згорнути свою роботу в Росії у відповідь на повномасштабне військове вторгнення в Україну. Більше сервісів було відключено в країні протягом 2022 року. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на. Наш новий телеграм-канал посилання в описі.